Ну що ж, друзі, ми знову повертаємося до вас 9.09. В Україні, як ми говорили, вчора відзначався День дитячої книги. Про це все, як заохотити дитину читати, адже дійсно популярність, можливо, десь вона спадає, десь, можливо, набирає обертів. Про це все будемо дізнаватися від нашої гості Мирослава Хрунок, директор Мукачівської міської централізованої бібліотечної системи. Доброго ранку, пані Мирослава. Доброго ранку. Вам щиро дякую, що завітали до нашої студії. Дійсно, а питання взагалі актуальне. Читання, саме читання дитячі. Адже це все закладається саме в дитячому віці, прививається любов до книги. Як давно в Україні взагалі відзначається це свято, зокрема в Мукачівській бібліотеці? Ну, в Україні відзначається це свято вже досить давно, більше 20 років. Треба зануритися трохи в історію цього свята. З 50-х років відома німецька письменниця і така діячка громадська Елла Лепман. Вона була ініціаторкою заснування цього свята, Міжнародного дня дитячої книги. І вона ініціювала, щоб це свято саме відбувалося 2 квітня. Це день народження Ганса Крістіана Андерсена. І це воно так символічно, що це такий казкар всесвітньо відомий, дитячий. І Міжнародною радою ЮНЕСКО було прийнято, що з 1967 року, до речі, цього року 50 років буде, як це свято відзначається. Ну, наша бібліотека так само долучається до святкування цього свята. Крім того, в Україні з 93-го року відзначається, вірніше, проводиться такий всеукраїнський тиждень дитячого читання, до якого, звісно, долучаються всі бібліотеки України і наша бібліотека так само. В цей тиждень багато проводиться різноманітних заходів. Тобто приєднується багато все ж таки людей, і в Мукачеві також активно це свято, цей тиждень також відзначають. Так. Як взагалі заохотити дітей читати? Можливо, в бібліотеку можна привезти, щоб з нею почитали. Знаємо, що така є послуга, вона є безкоштовною, саме в нашій Мукачевській бібліотеці імені Духновича. Це бібліоняня. Розкажіть трохи також і про це. Так, поправка. Ну, імені Духновича – це вся бібліотека, але це центральна дитяча, міська дитяча бібліотека надає таку послугу, як бібліоняня. Це батьки можуть привезти своїх маленьких діток від 2 років і до 5, ті, які ще в школу не ходять, можуть привезти до півгодинки, щоб вони залишилися на догляд бібліотекарем, під доглядом бібліотекаря. Вони там читають, граються, малюють, розфарбовують. Ну, на півгодини мама може бути вільною, може зробити якісь свої, або відпочити, або справи вирішити якісь свої, такі ненадовго. Я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі 067-441-6633. Якщо у вас є якісь питання до пані Мирослави, обов'язково телефонуйте, радо дамо вам відповідь, а також пишіть ВКонтакті, телекомпанія М-Студіо, ми записані, будемо чекати на ваші запитання. У мене запитання до вас. Як все ж таки заохотити дитину і ваші власні спостереження? Ви, я думаю, не перший рік працюєте в бібліотеці. І взагалі, як міняється тенденція? Чи людей стало більше? Зокрема, це діти. Про дітей говоримо саме. Чи все ж таки менше? З чим пов'язано? Можливо, з тим, що з'являються нові сучасні гаджети, це електронні книги і так далі. Ну, дивіться, Українська бібліотечна асоціація взагалі з таким лозунгом іде останні роки. Читай, формат не має значення. Тобто в будь-якому виді книжка вона має бути і долучатися до читання мають усі. Щоб залучити дитину до читання, потрібно прививати їй любов до читання із найраннього віку. Навіть коли ще дитина не те, що не вміє читати, не вміє ще й говорити, потрібно дитині, хочу звернутися до батьків, щоб вони читали своїй дитині. Можливо, вона ще лише в ліжечку готується до сну там обіднього чи вечірнього. І мама візьме книжку яскраву з ілюстраціями, дуже гарні зараз випускаються книги. І нехай дитині почитає тихенько, маминим голосом. Це вже буде такий перший крок до того, що дитина буде розуміти, що потрібно читати. Далі мама нехай вже з дитиною сідають разом, нехай гортають ці малюнки, коментує, що там написано чи намальовано. Ну, отак, це перші такі кроки до того, щоб дитина
полюбила читати, тому що змусити любити – це неможливо, це треба прививати. Ну дивіться, ну дітей можна умовно поділити це на дві частини, які там книгу з рук просто не випускають, і такі, які за книгою просто навіть і не тягнуться. Ваша думка, чому так? Ну, я не знаю, це можливо від того виховання, я так вважаю. Це не сучасна така тенденція, це було завжди. В моєму дитинстві так само, і в дитинстві моїх батьків були діти, які любили читати і не любили читати. Я от, наприклад, по собі суджу, що у нас в сім'ї двоє, я і мій брат. От мій брат, він не дуже любив читати, але це був певний період. А я читала взахльоп, і навіть батьки мені забороняли читати. Але це все залежить навіть від читацьких уподобань дитини, я так би, дивлячись з власного досвіду. От мені більше подобалась художня література, щось таке, а моєму братові вже технічна література. І вже трошки, коли він був старший, він зрозумів, що читання – це є джерело інформації, насищення свого розуму. Він дуже часто бігав в бібліотеку, і була така бібліотекар Юлія Григорівна, яка завжди, навіть вже я працюючи в бібліотеці, згадувала, що як там ваш брат, чи він ще захоплюється тою радіотехнікою і так далі, які вона журнали йому відкладувала. Ну, тобто, треба дитині, ну як, не забороняти і не нав'язувати свої смаки. Треба, а дитина має сама знайти. Сама вибрала так, що їй подобається. А до прикладу, як ставитися до такого, що дитина не завжди може насправді підібрати для себе, можливо, книжку, навіть якщо брати мене. До прикладу, мені дуже не подобалося в школі щось читати. Взагалі, якщо це було за програмою, зрозуміло, що я це робив, тому що треба переказати і так далі. Чи це, можна сказати, насильно змушують тебе читати? Чи потрібно так робити батькам? Можливо, ваші поради, якщо книга не подобається, на якій сторінці її варто закривати? Ну, от є такі поради бібліотекарів Всесвітньої бібліотечної асоціації, що вони рекомендують, якщо дитина почала читати там на 10-20 сторінці, їй книжка вже не подобається, або вона не зацікавлена продовженням цієї книги, вона може закрити і не повертатися до цієї книжки. Тобто примушувати дитину читати, ну, шкільна програма – це невід'ємне. Це складова. Обов'язково читати, ну, але програма міняється щороку, і можна сказати, що, до прикладу, зарубіжної літератури, і навіть і української літератури програма досить таки насичена і новими якимись іменами, і сучасними іменами, тобто не тільки класиків. Ну, так. А якщо брати, до прикладу, те читання, коли ви ще там ходили саме в дитинстві, в бібліотеки, як змінюються смаки, саме вподобання, якщо брати так загалом, не кожного конкретно, а загалом, до прикладу, по літературі, ясна річ, що виходить щось нове з кожним роком, з кожним днем, наскільки взагалі видозмінюється? Ну так, щоб особливо якось видозмінювалося, я не можу сказати, тому що і на той час була література така, що можна було підібрати під свій смак. Зараз діти так само читають і фентезі, так як і тоді було, бо Толкіна так само вже не так масово було книжок у мій час, наприклад, як зараз. Але читали, і фантастику читали, і зараз так само діти захоплюються фантастикою, фентезі. Дуже цікаво психологія відносин, це було завжди, і зараз так само. І література так само є. Є і сучасна, як зарубіжна, так і українська література зараз працює над цим, щоб дитину захопити, щоб було цікаво. У вашій бібліотеці, де ви працюєте, розумію, що є купа різних цікавих заходів, серед яких, я знаю один також, це читання разом з дітьми книжки «Гаррі Поттера». Розкажіть про цей, саме про ці дні, коли воно відбувається, як часто, взагалі, яку масовість збирають саме під час таких читань? Ну, це в нас діє клуб уже 2 роки, здається, «Поттеромани Мукачева». Він заснувався на такій ініціативі наших користувачів, бо ми бачили, що дуже багато дітей захоплюються. Вже декілька
років, і навіть не лише діти, а й дорослі захоплюються читанням саме цієї книжки. І тому вирішили створити такий клуб. Він не дуже такий аж масовий, але є сторінка ВКонтакті, там можуть всі долучитися. Організатори там виставляють, коли вони збираються, ну принаймні раз на квартал, і навіть частіше вони збираються. Бувають якісь такі святкові в них зустрічі. До речі, у нас була така святкова новорічна зустріч, це в стилі Гаррі Поттера. Вони всі прийшли і костюмовано, і з книгами, хтось там з паличкою, хтось в ковпаку. Дуже було цікаво, пили ці ельфійські вина, нібито такі, печиво, не пам'ятаю, як воно називається, якісь котлованські печива. Це вони самі собі напекли, придумали, що це таке воно і є. І вони збираються, вони спілкуються, читають. Зараз остання зустріч їхня була в рамках тижня дитячого читання. Відбулася вона у зв'язку з виходом нової книжки. Вони її обговорили. Один з наших читачів бібліотеки подарував книжку мовою оригіналу. Вони також читають мовою оригіналу, англійською мовою. Обговорюють, навіть можуть дивитися фільми. Отаке буває навіть. Тобто, якщо ти прочитав книгу і не знаєш, до прикладу, ну не кожному цікаво слухати про те, яку ти книжку прочитав, то саме це коло, цей осередок, він є тематичним, і там з радістю обговорять все, так, що подобається, що не подобається. Дійсно, це дуже цікаво. І ще хочу вас запитати про творчі зустрічі. Вони відбуваються, я знаю, часто в бібліотеці. Щодо дитячої саме літератури, наскільки часто видаються різні збірки? Також знаю, що ви збірку принесли і до нас, розкажете також і про неї. Так. Зустрічі дуже часто відбуваються з різними людьми, з письменниками. Наші мукачівські письменники – це такі постійні гості наші, учасники різноманітних заходів, конкурсів, вони являються членами журі. Окрім них, так само приходять і з Ужгорода, і навіть із України. Ну, якщо із ужгородських, якщо згадати останні, це був і Василь Густі, тернопільська письменниця в минулому році, в нас аж двічі була Ірина Мацко, зараз така вона досить популярна письменниця для дітей. Ну, кажу, наші мукачівські, це і Тетяна Рибар, і Гізела Лімбах, і Шушкевич Михайло Якович, і Мирослав Дочинець. Це такі наші, ну, вибачте, якщо когось не згадала, бо це дуже великий список. Так, знаю, що навіть Валентина Попелюшко презентувала. Так, боже, дякую за те, що... Презентувала книгу, дійсно, з нею навіть ілюстраторша, яка була і в нас в ефірі, з міста Києва приїздила, розповідала. Тобто, дійсно, є всього багато. «Первоцвіт» ви принесли з собою збірку, розкажіть про неї, чиї вірші туди входять, на яку тематику вони написані, ким і як давно була видана ця збірка. В минулому році було оголошено, ініціювала так само наше мукачівське літературне об'єднання «Рідне слово» ініціювало конкурс юних поетів Мукачева. Діти з усіх шкіл взяли участь у цьому конкурсі. За підсумками, тому що редколегія працювала дуже ретельно і довго, щоб це були найкращі вірші відібрані, за результатами цього конкурсу побачила світ саме ця книжка «Первоцвіт», так вона символічно називається. І цього року, саме зараз, навесні, в рамках Всеукраїнського тижня дитячого читання, відбулася презентація цієї збірки, збірка юних поетів. Тут увійшло 41 дитина, юний поет, які увійшли до цієї збірки. Є в когось по один віршик, два, в декого навіть більше. Ну, так, працювали досить довго. Хочу подякувати, тому що ця збірка вийшла за сприянням нашої міської влади. Якщо б вони не посприяли у цьому, то світ ця збірка не побачила б. Так само ще хочу подякувати
дитячій художній школі імені Міхая Мунка чи ілюструвала, так? Особисто директору Кирєєву Сергію Федоровичу за надані ілюстрації, так само кращі роботи юних художників нашого міста. Угу. Так що... А все ж таки, діти, на яку тематику писали вірші? Можливо, природа, можливо, кохання, Україна і так далі? Так, ну тематика різноманітна. Ми не обмежували їх якоюсь конкретною тематикою. Це є, так як ви сказали, і природа, і Україна, і мама, і... Але дуже-дуже багато, можна сказати, навіть половина поезій – це, так би мовити, на злобу дня, тому що дітей хвилюють ті проблеми, в яких вони живуть. Тобто Україна, події на Сході, тобто це, з дитинства відображено навіть у поетичних творах наших дітей. Воно, ну як, радісно, що дитина пише, але сумно, що і така тема. Читати, так, напевно. Так. А про роль взагалі книжки в житті людини, в житті дитини, що можете сказати? Яку роль вона відіграє? Чому потрібно брати книгу і читати? Ну, дуже-дуже велика така. Вона, по-перше, розвиває уяву, творчість, інтелект дитини розвиває читання. Адже коли дитина читає, це не просто текст, букви, воно в голові одразу якісь образи собі малює, якась уява, світосприйняття своє виходить. Тобто читання, воно дуже важливе. Невід'ємна частина, можна сказати, життя. Так. А що можна сказати саме про рекомендації? Можливо, ви порадите, з чого потрібно читати, до прикладу, там, я не знаю, з 6 років, з 1 класу. Що б порекомендували, можливо, читати? Чи як підібрати правильно, на що звернути увагу, коли приходиш, чи в бібліотеку, чи, можливо, порадитися навіть можна з бібліотекарем. Ну, я хочу щось почитати, але не знаю, що саме, можливо, щось підкажіть. Що саме ви рекомендували? Так, якщо дитина, ну, розгубиться в цьому морі книг, яке воно в нас є в бібліотеці, то, звісно, можна завжди звернутися до професіонала, до бібліотекаря, який порадить ту чи іншу книжку. Ну, які книги дитині читати, як я вже зазначила, нав'язувати ідеї, свої якісь смаки не потрібно. Потрібно дитині декілька запропонувати книг, і вона нехай сама вибирає. Навіть буває так, що бібліотекар рекомендує ту чи іншу книгу і розуміє, що ту, яку дитина вибрала книжку, ну, їй не під силу, але дитина не уперто каже, хочу цю книжку і все. Не треба, не потрібно, так би мовити, дитину відмовляти. Хочеш – бери. Але можна знайти такі якісь моменти, такі струнки, що дитину захопить ще й інша книжка біля тої. Взяти, до прикладу, якоїсь подібної тематики. З якого віку, наприклад, шестирічній дитині потрібно пропонувати книжки такі, де багато ілюстрацій, де яскрава книжка. Можливо, це буде якась книжка-іграшка чи книжка-театр, які в нас так само є в бібліотеці. Тобто варіантів є безліч, приходьте. Угу. Ще хочеться вас попитати, вже більше на майбутнє, можливо, якісь плани є в Мукачівській бібліотеці нашій. Що ще будуть відзначати? Знаємо, що і різні пам'ятні дні. До прикладу, в квітні це буде день пам'яті саме ліквідаторів чи саме на Чорнобилі аварія. Знаємо, що такі заходи у вас є постійно. І Голодомор, і Карпатська Україна. Багато-багато подій. Що взагалі в планах, на, можливо, на квітень, на травень? Ну, дуже багато подій є, будуть зустрічі з авторами. До прикладу, планується в дитячій бібліотеці, ну, ідуть зараз перемовини, на яку дату має відвідати нас Олександр Гаврош. Ну, це такий секрет, вже дівчата з ним говорили, але коли, на яку дату, вже треба буде домовитися більш точніше. Ну, заходів дуже багато, кажу, якраз проходить Всеукраїнський тиждень дитячого читання. Це протягом лише цього тижня, який співпадає завжди, майже співпадає з весняними канікулами, щодня якісь заходи, і масштабні, і немасштабні, і екскурсії, це і різні зустрічі, так само
і день ерудита, і круглі столи. І, наприклад, у п'ятницю у нас відбулася бібліохода Мукачево, читай, це вже другий рік поспіль. У нас така хода, де діти, найактивніші читачі, ну, кожного року вони вирішують, як саме пройти цю ходу, яким чином. Цього року вони відвідали друкарню, зустрілися з Мирославом Дочинцем, відвідали бібліотеку, з Оксаною Головчук зустрілися, відвідали книгарню так само, де їм всюди розповідали про те, як книжка народжується, як вона потрапляє до читача. Ще згадав, не знаю, чи було таке саме в Мукачеві, а можливо на Закарпатті було, але читав, що точно було в Україні, коли акція проводилася, вона називалася «Читаємо дітям разом», тобто різні відомі особистості, можливо, якісь цікаві професії, там пожежники, поліцейські, лікарі і так далі, можна великий спектр саме переназивати, коли вони приходять і читають дітям. Наскільки можна через ось таких людей, можна сказати, ну не те, що ними скористатися, але через них також нав'язати дітям любов, привити до книги? Дуже гарне запитання, і я на нього радо відповім. Така практика є. В минулому році так само пройшли бібліоходою «Мукачево, читай». І це вже не діти, це ми якби спланували, бо це було перший раз. І ми пропонували, такі зупинки ми робили, і пропонували дорослим почитати дітям голос. Це і був священник Римо-католицького костьолу. Це були полісмени, це були наші письменники, це були диктор радіо, це були наші депутати, тобто, актриса театру. Тобто ми залучили дуже багато людей різних професій, і дітям було надзвичайно цікаво почути з їхніх саме вуст. І навіть діти самі задавали їм запитання про їхнє читання колись у дитинстві. Тобто це дуже класно, так, насправді. Це було, цього року чи буде проводитися така? Ну, цього року ми вирішили відвідати друкарню. Кожного року ми намагаємося, щоб це було по-іншому. Видозмінити трохи. Так, так. Дітей ми спитали, що як вони бачать цю бібліоходу. Ну, різні думки були в дітей. Все тобто, ж таки, ми почули, вирішили, врахували. Так, так. Ну, кажу, цього року ми відвідали друкарню, магазин, бібліотеку і зустрілися з письменниками і журналістами. Наостанок, що можете побажати ще нашим глядачам? Ну, читайте, і як з нами поділився, з нашими читачами, Мирослав Дочинець при зустрічі на бібліоході, він поділився такою своєю житейською формулою. Читайте, щоб не бути дурними, а бути багатими. Дякую вам за розмову. Дуже приємно було з вами поспілкуватися. Нагадую про те, що в нас в гостях була Мирослава Хруник, директор Мукачевської міської централізованої бібліотечної системи. Читайте побільше, якомога розвивайте себе. Ми ж будемо продовжувати далі. Невелика відеопауза, саме музичний кліп, після чого ми знову повернемось до вас.